Бамба Масадже показує нам свою чотирикімнатну квартиру, яку придбала 2 роки тому завдяки програмі соціального житла. Це вперше я купила собі нерухомість. Вона покинула Кот-д'Івуар 17 років тому і опинилась у Бельгії. Зараз працює в дитячому садочку. Своїм помешканням тішиться. У мене тут 3 спальні, зала, ось там кухня, ванна, туалет. Є ще комірчина. Каже, її квартира одна з найбільших і найдорожчих. Обрала саме такий варіант, бо має 4 доньок. Один із улюблених просторів у дівчаток – балкон. Там можна погодитися у гамаку з видом на червоні брюссельські дахи. Звідти ж, до речі, помітний дах цього будинку, устелений сонячними батареями. А ще там є резервуари для дощової води, розповідає Бамба, показуючи територію будинку. Ось там зверху, за найбільшим балконом, не видно. Дощова вода використовується для зливу в туалеті. Сонячні батареї забезпечують значну частку електроенергії в будинку. У розробці проєкту брали участь, зокрема, і майбутні мешканці. А перед заселенням вони ще й мали 3-тижневий тренінг, як жити у багатоквартирному будинку. У нас є чимало спільних просторів, звісно, в усіх приватні квартири. Але, наприклад, ми разом користуємося вхідним холом, зоною для сміття, велопаркінгом, садом. І якщо хтось буде робити щось не так, сусіди будуть незадоволені. Тому важливо знати, як це все комунікувати без конфліктів. Бамба показує нам порядок у спільних зонах. Ось тут мешканці можуть залишати лише дитячі візочки та велосипеди. Велопаркінг кількарівневий. Закидати велосипед на вищий рівень складніше, тому це питання врегульовано правилами дому. У мене, наприклад, 3 велосипеди, у деяких сімей 4, а дозволяється тримати тут 2 на квартиру. І ті, у кого їх 2, знизу мають право ставити тільки 1, інший – уже нагору. Є тут правила і про сортування сміття та прибирання будинку і території саду. Аби всі їх дотримувались, ведеться контроль. Ось графік прибирання – 2 сім'ї на тиждень. Якщо десь брудно, зразу видно, на чиїй це відповідальності. Довіра і відповідальність – головні вимоги для проєкту соціального житла, розповідає Гірт Депау. Саме він 10 років тому почав втілювати в Брюсселі цю запозичену США ідею під назвою «Громадський земельний траст». Це один із перших пілотних проєктів. Ми отримали кошти від уряду, щоб купити цю землю, а потім разом з організацією, яка займається соціальним житлом, збудували будинок. Схема працює наступним чином. Місцева влада виділяє кошти на земельну ділянку. За рахунок цього майбутнє житло стає дешевшим на 30-40%. Купити його у безвідсотковий кредит мають право лише ті, у кого низький дохід. Для цього потрібно записатися у чергу. Зараз у нас 5 будинків, там живе 104 сім'ї, це десь 500 людей. Близько 1000 сімей у списку очікування, і всі ці люди з низьким доходом чи навіть безробітні. 80% з них народилися не в Бельгії, і вони представляють 66 різних національностей. Перепродати квартиру мешканці мають право лише через 5 років і тільки малозабезпеченим, які стоять у черзі на таке житло. Ціна повинна майже не відрізнятися від початкової. Усе контролює спеціальна комісія з представників міської влади, мешканців будинку і членів спілки. В Бельгії соціальне житло становить 7,5% від загального житлового фонду. Це і маленькі проекти, такі як громадський земельний траст, і великі класичні державні програми, де власником житла залишається держава і здає його малозабезпеченим за ціною в рази нижче ринкової. Приватизувати таке житло неможливо, і саме таким чином держава і наповнює банк соціального житла. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».